більше про оперативну ситуацію одразу на кількох ділянках фронту у сфері відповідальності Національної гвардії України розпитаю Руслана Музичука, речника НГУ. Пане Руслане, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Добрий ранок. Отже, бійці Національної гвардії несуть службу на багатьох ділянках фронту. А на яких із цих ділянок ситуація зараз найважча? Дійсно, бачимо, що активність противника досить велика по всій лінії фронту. Цієї доби відбулося 133 бої зіткнення, і третина з них – це саме на Покровському напрямку. Покровський, Турецький і Курахівський напрямок – це зараз ті напрямки, де противник концентрує свої значні зусилля. Щодо Покровського напрямку, то дійсно тут навіть на тих ділянках, де виконують задачі наші підрозділи, противник намагався штурмувати найбільше, проводив наступальні дії. В цілому цієї доби по східних напрямках бійці Національної гвардії відбили 14 боєзіткнень. Їх більша частина відбулася саме на Покровському напрямку. Бачимо, що противник намагається активно залучати і авіацію із тих 50 авіаційних ударів, які цієї доби противник завдавав по лінії фронту. Велика частина прийшлася саме на цю ділянку фронту. І для того, аби створювати собі передумови для ведення наступальних дій, звичайно, противник досить активно застосовує артилерію, ракетні системи залпового вогню. Зокрема, такі як «Град», навіть відомі усім, і минулого тижня гвардійці по цьому напрямку знищили дві таких установки «Град», з яких противник вів вогонь перед тим, як безпосередньо застосовувати піхоту. І щодо самого характеру штурмів в районі відповідальності наших військовослужбовців, це, зокрема, піхотні штурми. Противник застосовує тактику малих піхотних груп. Дуже рідко вони відбуваються з використанням бронетехніки, тому що ефективно працюють і FPV-дрони, і аеророзвідка, яка допомагає виявляти їх на етапі підступу. Щодо Покровського напрямку, а яка ситуація з трасою Покровськ-Костянтинівка? Чи вдалося ворогу перерізати її, і наскільки він взагалі наблизився до цього? Звичайно, що бачимо, що однією з задач дійсно є перерізання траси противника чи взяття її під вогневий контроль. Наразі ситуація контрольована. Ми бачимо дійсно, що зусилля противника спрямовані для того, аби, скажімо так, в першу чергу отримати і вогневий контроль над цією ділянкою. Проте сили оборони виконують свої задачі, аби цього не допустити, разом із тим, як і не допустити просувань на інших ділянках. Звичайно, бачимо, що сам Покровський напрямок і так велика кількість боєзіткнень, це відбувається в районі багатьох населених пунктів, і, зокрема, вона спрямована дійсно для того, аби пробувати взяти під вогневий контроль або перерізати цю важливу ділянку. А ще одна складна, наскільки я розумію, ситуація навколо Часового Яру. А чи успішні там спроби ворога форсувати канал, на яким, власне, проходить лінія фронту, і чи витримує наша оборона? Бачимо, що вже, скажімо так, тривалий час противник намагається і форсувати канал, саме цю ділянку фронту, скажімо так, аби використати її для подальшого просування, тому що цей водний бар'єр, він досить ефективний для того, аби утримувати оборону. І наші гвардійці, зокрема і сили оборони, які виконують задачі взагалі в районі Часового Яру, вони роблять усе можливе для того, аби стримувати просування і, зокрема, не дозволяти ворогу накопичувати свої сили і просуватися саме у цій ділянці. Можу відмітити те, що активність противника, вона спрямована не лише на цьому районі, а також південніше в районі Кліщіївки і Андріївки, і бачимо, що дійсно активізація спроб штурмових дій противника відносно Часового Яру, вона відмічається також і по флангах міста. Противник подекуди намагається зайти із півночі і створити собі передумови для досягнення тактичних успіхів, зокрема і на південному сході, на півдні населеного пункту. А щодо Харківщини, якщо дозволите, ворог перекидає туди підрозділи з Луганщини, зокрема 22-й мотострілецький полк. Про це напередодні повідомив ваш колега Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків».
Як гадаєте, навіщо ворог робить це і чому розглядає, ну, наприклад, ситуацію на Луганщині як, ну, умовно другорядну для себе, звідтам перекидаючи війська? В першу чергу ми бачимо, що починаючи із травня і в червні, противник, здійснюючи активні спроби штурмових дій на Харківщині, він втратив там дійсно багато сил і засобів. Підрозділи, бригади, які виконували там наступальні дії, вони втратили боєздатність. І, звичайно, що для підтримання штурмів, підтримання активності по лінії фронту, зокрема на цьому напрямку, противник намагається і залучати резерви, перекидати підрозділи дійсно з інших напрямків. Ми розуміємо, що одна із задач, дійсно, що стосується саме північного прикордоння Харківщини, це є і розтягування наших сил по лінії фронту, тому що зараз дійсно активність ми бачимо і в районі Часового Яру, і Донеччина. І за останні тижні зросла дещо активність в районі Куп'янського і Лиманського напрямку. Тому дійсно, що перша задача – це і для підтримання активності по цій ділянці фронту. Ну і звичайно, що, як говорять, війна – це мистецтво обману, тому деякі демонстраційні дії, турбуючі дії, які виконують підрозділи і по цій ділянці, зокрема, і по інших, вони відбуваються постійно. Якщо говорити про Запоріжжя, Оріхівський напрямок, ну, зокрема, яка ситуація там і в районах там Малої Токмачки, Роботаного? Що стосується саме цих напрямків на ділянках, де виконують наші завдання наші військовослужбовці, можемо відмітити, що протягом останніх днів противник веде наступальні дії невеликої, відносно невеликої інтенсивності. Зокрема, протягом цієї доби в районі нашої відповідальності гвардійці відбили дві атаки противника. Здебільшого це також атаки, які без застосування бронетехніки. Противник тут типово останні місяці застосовує, зокрема, легкогабаритну автомобільну техніку, мотоцикли, автомобілі типу багі. І, звичайно, що ця ділянка, вона завжди характеризується активним застосуванням дронів з боку противника. Це як і ті, які безпосередньо можуть наносити вогневе ураження FPV, і також це дрони, які проводять аеророзвідку. Ну і, до речі, активність саме таких дронів типу «Орлан», «Зала» чи «Суперкам», вона помітна і на Харківському напрямку. Тут противник досить активно застосовує дрони. Ну і південь, південний напрямок, взагалі там, де дозволяє умови місцевості, активно застосовувати різного типу БПЛА. Пане Руслане, я вам дуже дякую за коментарі, за ваш час, звісно, за вашу службу, вам і вашим побратимам. Це Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був у нас в ефірі. Дякую.